що об'єднує Київ, Нью-Йорк, Лондон, Токіо, труби. Вони є всюди. Вода, газ, а іноді навіть інтернет та зв'язок потрапляють до наших осель завдяки трубам. Вони мають бути особливо міцними і довго служать. Але як роблять поліетиленові труби? 6 сучасних ліній на заводі «Планета Пластик» можуть щороку виробляти близько 10 тисяч тонн труб для будь-яких потреб. Поліетиленова труба починається із гранул поліетилену. Його закуповують у найвідоміших світових постачальників. Залежно від виду труби, гранули можуть бути чорними або білими. Після перевірки в лабораторії гранули надходять до цеху виробництва. Тепер втручання людини майже не потрібне. Процесом керує комп'ютер. Оператору треба лише задати діаметр та товщину стінки труби, яку хочуть отримати. Техніка сама розрахує, скільки потрібно сировини, якою має бути температура і з якою швидкістю повинна працювати лінія. За швидкість роботи відповідають ці гусені. Вони знаходяться майже в кінці лінії і, залежно від заданих параметрів, тягнуть трубу зі швидкістю від 2 до 20 метрів на хвилину. На початку лінії стоїть надточна гравіметрична система. За сигналом комп'ютера вона відміряє необхідну кількість поліетилену і засипає її в екструдер. Екструдер нагріває гранули до 180 градусів та розмішує їх в однорідну масу. У розрізі це виглядає так. Гранули поліетилену потрапляють в камеру екструдера та нагріваються. Потім механізм, схожий на гвинт м'ясорубки, вичавлює цю масу на формуючий інструмент. Розтоплений пластик проходить між його елементами і так формується трубна заготовка. Трубна заготовка надто гаряча та нестійка. До того ж, не сформований остаточний діаметр. Заготовка проходить крізь калібр, де формується діаметр і одразу потрапляє до вакуумної ванни. Завдяки низькому тиску та холодній воді формуються потрібні якості труби. Вона охолоджується. Але недостатньо. Попереду ще 3 охолоджувальні ванни із водою кімнатної температури. Труба готова. Залишається нанести маркування. Через кожен метр лазер викарбовує спеціальний шифр. Це стандарт, номер партії, дата виробництва та інші потрібні параметри. Готову трубу змотують величезні котушки. Залежно від розмірів труби змінюється діаметр бухти. Коли все готово, механізм відпускає бухту і її забирають з цеху. Готові труби тестують у власній лабораторії. Вимірюють міцність та перевіряють навантаження, яке вони здатні витримати. Причому тиск всередині труби майже вдвічі більше, ніж той, на який вона розрахована. Такий запас міцності обов'язковий, коли йдеться про труби для водо- чи газопостачання. Завод «Планета Пластик» виготовляє труби для води, газу, каналізаційні та технічні труби. Останні роблять із вторинної сировини. Вони не такі міцні, тому не використовуються для підведення води чи газу. А ще труби для прокладання телекомунікаційних ліній. Вони захищають дорогі оптоволоконні кабелі. Кабель в такі труби найзручніше задувати потужним потоком повітря. Але для цього потрібно зменшити тертя між поверхнями. Тому внутрішні стінки такої труби роблять за спеціальною технологією. Вони не гладкі, як в інших трубах, а мають спеціальні насічки. Кабель рухається ніби по рейках. І тепер взаємодіє не з усією внутрішньою поверхнею труби, а лише з цими насічками. Так зменшується тертя, і за один раз укладальники можуть задути до 500 метрів кабелю. Аби виготовити поліетиленову трубу, так чи інакше потрібно із десяток людей. Якісна сировина, сучасне дороге обладнання.
А от для того, аби прокласти її, вистачить двох спеціалістів і трьох інструментів. Позиціонер, торцювальний інструмент та нагрівач. Аптечна точність при встановленні та 1,5 хвилини нагріву і труби надійно з'єднані між собою. Багато років вони доставлятимуть до осель те, без чого ми не уявляємо тепер нашого життя.